Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 18 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Понад 80 пенсіонерів відвідують Славутський університет третього віку, який створили місяць тому. З ініціативи мешканців міста, повідомляє заступник начальника управління культури виконавчого комітету міської ради Тамара Іванюк. За її словами, заняття в університеті проводять за 6 напрямками – краєзнавство, інформатика, іноземні мови, збереження здоров'я, прикладне мистецтво та ритмічна гімнастика. Ця ідея виношувалася в місті вже не один рік. Були пропозиції і раніше, але, мабуть, просто настав час саме в цьому році це зробити. Ініціатива йшла від самих людей, активних, ініціативних, які, досягши пенсійного віку, відчули себе, мабуть, трошечки поза активним життям. Передбачає університет третього віку заняття людей пенсійного віку. І тому у нас, починаючи від 58 років і закінчуючи 92 роками, цей найстарший у нас слухач. Вона дуже активна, вона відвідує і вчить іноземну мову англійську, і на ритмічну гімнастику вона встигає ходити. Прикладне мистецтво, ляльки-мотанки роблять, вишивання, в'язання. Заняття для відвідувачів безкоштовні. Викладачі в університеті працюють на волонтерських засадах, каже Тамара Іванюк. Працює за 6 напрямками. Люди визначалися, була пропозиція брати один напрямок, але вони хотіли все і зразу. І є такі активні слухачі, які відвідують практично усі. У нас є графік, це іноземна мова, понеділок, вівторок – прикладне мистецтво, в четвер дві секції займається, в п'ятницю – основи комп'ютерної грамотності. Для цього ми орендуємо в школі, одній з шкіл, кабінет інформатики. Всі викладачі працюють на волонтерських засадах. Близько 40 офортів художників графіків минулого століття зможуть побачити відвідувачі Хмельницького обласного художнього музею. Сьогодні там розгортається виставка офортів «Міцна вода» з колекції музейних фондів. Заступниця директора музею з наукової роботи Олена Михайловська повідомила, назва виставки – дослівний переклад з французької цього жанру графічних робіт. Графіка – це такий дуже тонкий, інтелектуальний вид мистецтва, до якого ми запрошуємо долучитись. Чим цікава ця виставка? Називається вона «Міцна вода», тому що буквально саме цей вид мистецтва так і перекладається з французького. Офорт – «Міцна вода». Чому саме так називається? Тому що це пов'язано з технологією. Береться металева пластина, потім художник наносить малюнок від дряпи, потім певним чином витравлює крутою сині зображення, щоб вони мали певну глибину. Після того наносить фарбу і під пресом друкує відповідно вже самі аркуші. Ми саме тут, цій виставці, вирішили надати можливість порівняти дві чудові школи – школа Львівського офорту і школа Харківського офорту. За словами Олени Михайловської, експозиція складатиметься з офортів художників Заходу та Сходу України, бо саме в Львові та Харкові в ХХ столітті були найсильніші школи графіки, які на виставці можна буде порівняти. Заступниця директора музею каже, роботи мають багато спільного. Вони дійсно потужні, ще починаючи з другої половини ХХ століття. І от тому ми всіх запрошуємо, щоб ви могли порівняти, яким був офорт у Харкові друга половина ХХ століття і який був у Львові. Офортом у нас теж займались, безумовно, так. Але ми вирішили саме зупинитись на таких от захід і схід і подивитись, які є відмінності. Бо є певні стереотипи, що Харків – це такі космополіти, а Львів – це більш така неофольклорна лінія, а насправді виявляється, що дуже багато спільного є. Виставка діятиме до кінця літа. Історичну драму «Мазепа» сьогодні ставитимуть у Хмельницькому монотеатрі «Кут», повідомляє його директор та актор Володимир Смотритель. За його словами, у п'єсі Іван Мазепа, перебуваючи в похилому віці, підданий анафемі, викинутий історії за межі своєї батьківщини, у власних спогадах відтворює ключові моменти своїх поразок. Володимир Смотритель каже, його самого вразили слова Мазепи «А мене не судіть жорстоко, я лише хотів добра для України, добра і волі». Вистава розпочнеться сьогодні о 18 годині. У змаганнях із шахів, які стали заключним етапом обласних спортивних ігор серед студентів коледжів Хмельниччини, перемогли студенти Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка», повідомляє начальник відділу з фізвиховання та спорту Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Сергій Сніцер.
За його словами, після змагань із 7 видів спорту обласних спортивних ігор лідирує Чемеровецький медичний коледж, на другому місці – Хмельницький політехнічний коледж, на третьому – Хмельницький торговельно-економічний коледж. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.